Всі питають, чому ми вбили батьків. Може, зараз люди зможуть зрозуміти правду. Мене звуть Ерік Менендес. Мене звуть Лайл Менендес. Я дзвоню з виправного закладу Донована. Лайл був єдиним, хто мене захищав. Про події тієї ночі знають усі, але так багато ще не розказано. Якби хтось написав про це сценарій у Голлівуді, б сказали, так не буває. Це одна з найбільш сенсаційних справ в Україні. Лайл та Ерік Менендеси – брати, яких звинуватили у вбивстві їхніх заможних батьків у Беверлі-Гіллз. Цей суд був наче реаліті-шоу. Хосе був успішним бізнесменом, Кіті – турботливою матір'ю. Ці двоє хлопців були символом багатства і престижу. Навіщо ж тоді убивати своїх батьків? Це вбивство було безумовно навмисним. У нас було передчуття, це буде шоу для преси. Тож ми не розповідали історію нашого життя. Зовні ми були ідеальною сім'єю. Але у стінах відбувалось щось дуже погане. Що він з вами зробив? Мені дуже шкода. Це рух у Тік-Тоці за звільнення Менендесі. Нове покоління підтримує братів. Люди дивляться на справу свіжим поглядом. Діти не скоїли б такий злочин через гроші. Деякі люди вірять, що я мушу провести все життя за ґратами. Він твердо намірявся домогтися засудження. Ці хлопці пережили страшні речі. Весь цей захист був сфабрикований. Дуже майстерно, але сфабрикований. Немає жодних доказів, що вони не винні. Я, брат, волів програти справу по вбивству. Ніж говорити про наше минуле і те, що сталося.